я приїжджаю, там стоїть мужчина. І я така, о. Ну ми зібралися обговорити мою свадьбу завтра. Мої вітання, до вашої уваги черговий випуск кременчуцьких новин. Сьогодні піде мова про таке. Рішучим чоловікам, які врятували дівчину від нападника, подякували в поліції. Як виглядатимуть бюлетені для голосування на місцевих виборах? Безпрецедентний випадок у Кременчуці. За потурання народного депутата України Миколи Княжицького, вчора знімальну групу кременчуцьких новин силою виштовхали зі зборів політичної партії «Європейська солідарність». Всі деталі інциденту та подальший розвиток подій дізнаєтесь із наступного сюжету. Таємні збори політичної партії «Європейська солідарність» у Кременчуці закінчились заявою до поліції. 22 вересня знімальна група телеканалу «Кременчук» прийшла на зібрання партії «Європейська солідарність», яке проходило у готелі «Кремінь». Проте журналістів виштовхали із зали із застосуванням сили. Не допомогло і службове посвідчення. При цьому кореспондентів іншої телекомпанії не чіпали. І вони знімали партійну зустріч. Можна ж приватні заходи робити? Ну, це ж зібрання партії. Угу. А що це? Це приватний захід. Ну, який приватний захід? Хто тут зібрався? Чому не приватний? Люди зібралися поговорити. А можна дізнатися ваше прізвище, ім'я, посаду? Хто ви? Я? Так. Людина. Громадянин України. А чому ви нас вигнали саме ви? Мене попросили. Хто? Ну, ми зібралися обговорити мою свадьбу завтра. Обговорювали так зване весілля кременчуцькі активісти близько години, після чого швидко покинули залу, не піднімаючи облич. Проте серед присутніх можна побачити багато знайомих особистостей. Перешкоджання журналістській діяльності – це грубе порушення законодавства України. Тому телеканал «Кременчук» звернувся до правоохоронців. Щойно у Кременчуцькому відділі поліції зареєструвала заяву про перешкоджання журналістській діяльності. Вчора мене з оператором виштовхали із зборів політичної партії «Європейська солідарність», які проходили у готелі «Кремінь». Сподіваємось, що поліція у всьому розбереться і винні понесуть покарання. Наш матеріал був би неповним без коментаря іншої сторони конфлікту. Зараз спробую отримати коментар народного депутата України Миколи Княжицького, якого ми також вчора бачили на зборах політичної партії «Європейська солідарність» у Кременчуці. Зараз я йому зателефоную. Доброго дня, Микола Леонідович. Вас турбує Ірина Серьохова, телеканал «Кременчук», журналіст. Ми хотіли отримати ваш... Я зараз на форумі виступаю, вибачте, будь ласка, виступаю на форумі. А коли можна вам перетелефонувати? Ну, якось так. Варто нагадати, що Микола Княжицький – колишній медійник, тому його позиція під час інциденту стає ще незрозумілішою. Саме його охоронець хапав телекамеру і цькував журналістів. У цій ситуації наш телеканал підтримали колеги. Лист із засудженням дій «Європейської солідарності» опублікувала Полтавська обласна організація Національної спілки журналістів України. Ми будемо далі відстоювати своє право на здійснення журналістської діяльності, як це передбачено законодавством України. Колектив телеканалу «Кременчук» направить відкритого листа до головного законотворчого органу країни у відповідні комітети Верховної Ради України. Ірина Серьогова, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. У неділю невідомий чоловік напав на 14-річну дівчинку. Кривдник вдарив школярку по голові та забрав у неї мобільний телефон. Невідомо, чим би закінчилася ця історія, якби не допомога небайдужих кременчужан, які поспішили на допомогу дівчині та врятували її від нападника. Поліцейські відзначили сміливий вчинок та нагородили захисників грамотами. На перший погляд, Михайло, Євгеній та Максим – звичайні собі чоловіки. Та насправді вони неабияк відважні і небайдужі до чужої біди. Днями ці кременчужани врятували 14-річну дівчину від нападника. Зловмисник вдарив школярку по голові пляшкою та забрав у неї мобільний телефон. Першим кинувся на допомогу Михайло. Сів, завів машину, збиралася їхати в магазин із сім'єю. Почув крик дівчинки, подивився в заднє зеркало і побачив, що
ну, вони борються, він питається забрати у неї чи сумку, чи телефон. І вона дуже сильно кричала, побіг на крик дівчинки, побачив, що трапилося, і вже почав нас доганяти його. Почувши крики, Євгеній та Максим вибігли з дому. Разом чоловіки затримали злочинця. Виглянув з лоджії, побачив ситуацію. Міша кричала йому, давай телефон. Да, он ему угрожал бутылкой. Повалили на землю, да, и придерживали. Я услышал крики, сразу оделся и побежал, чтобы скорую вызвать, помочь. Девочка жива, здоровья ей. За активну життєву та громадську позицію, за мужність, сміливість та небайдужість начальник Кременчуцького відділу поліції Іван Жук подякував чоловікам та вручив грамоти з подарунками. Хочеться кожному із вас окремо від начальника ГУНП, від себе особисто подякувати за те, що ви зробили, тому що це вчинок, який дійсно гідний чоловік. На вашому прикладі я хочу, щоб наші кременчужани також так же само кожен відносився до цього поступку, як до свого. Немає чужих проблем. Завдяки небайдужим дівчинка залишилася живою і наразі почуває себе добре. А кривдника поліція затримала. Йому загрожує позбавлення волі від 7 до 10 років. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Спостерігаючи за щоденною кропіткою працею робітників КП «Благоустрій Кременчука», впевнюєшся в тому, що вони взяли курс на озеленення міста і сумлінно виконують його, не зупиняючись. Про сьогоднішні квітучі роботи комунальників вже за мить. З самого ранку у сквері імені Олега Бабаєва, наче бджоли, трудівники, працівники КП «Благоустрій Кременчука» оповили барвисті квітники. Все тому, що комунальники сьогодні висаджували хризантеми. Продовжуються підготовчі роботи к празднуванню Дня міста, тобто ми продовжуємо украшати наш міст. А именно высаживали хризантемы сегодня в сквере имени Бабаева. Также еще будем на сквере Пушкина сажать хризантемы. Там посмотрим еще, какие можно будет работы сделать, чтобы наш город был ярче и красивее. Будем смотреть, где какие у нас пробелы, там будем заполнять, чтобы цвело, как говорится, и пах наш любимый город. Ці хризантеми особливі тим, що озеленювачі вирощували їх у власних теплицях. Черенки з хризантем. Понятно, что хрупкие очень. Когда, например, большие шикарные кусты, отваливаются некоторые веточки. Мы их не выбрасываем, мы их берем на черенки, черенкуем, подготавливаем почву, мешаем с песочком, делаем их там, поливаем, удобряем. Влага определенно поддерживается. И так потихонечку, благодаря стараниям девчонок, которые работают в теплицах, у нас получаются новые замечательные цветы. Жителі міста у захваті від охайного стану парків і скверів Кременчука, а також від кількості різноманітних та яскравих квітів. В порівнянні те, що було минулі роки, то зараз більше тут красивіше і гарніше. Стараються, видно, що для людей, для дітей, щоб приємно було прийти сюди, відпочити, насолодитися зеленню, квітами. Така красота, мені дуже подобається. Красивий, пройдешся по паркам, хочеться додому йти. Дуже красиво, приємно. Ми часто гуляємо з дитиною, нам дуже подобається. Тож встигніть зловити останні теплі промінчики осіннього сонця, прогулюючись насиченими та доглянутими кременчуцькими скверами та парками. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. «25 жовтня в Україні відбудуться чергові місцеві вибори. Як перевірити себе у списках виборців? Як виглядатимуть бюлетені для голосування та які зміни вніс карантин у виборчий процес?» Про це та інше у наступному сюжеті. Трохи більше місяця залишається до чергових виборів. Вже 25 жовтня обиратимемо міського голову та депутатів міської і обласної рад. Які зміни відбулись у виборчому законодавстві та які корективи вніс карантин у виборчий процес, дізнавались Кременчуцькі новини. Перше, що необхідно зробити, це перевірити себе у списках виборців. Особливо це актуально для тих, хто змінив прописку або ж нещодавно отримав паспорт. Зробити це можна у відділах Держреєстру Автозаводського і Крюківського районів і у себе на дільниці. Не пізніше, ніж за 5 днів до виборів. Тобто понеділок перед виборами – останній день, коли виборець може себе перевірити в списку і внести зміни, щоб бути в цьому списку.
Перевірити це можна і онлайн на сайті ЦВК. Тут же покаже, до якої виборчої дільниці ви належите, за якою адресою приходите голосувати. До речі, кількість звичайних виборчих дільниць і їх розташування по місту не змінилось. Поменшало спецдільниць, працюватиме лише одна у лікарні. Карантин вніс свої корективи до виборчого процесу. Відтепер, окрім паспорта, на дільницю приходимо з власною кульковою ручкою. І бажано без малечі. Постановою Кабміна визначено, що кожен виборець повинен з'явитися зі своєю ручкою. Крім того, якщо людина відчуває себе хворобливо, передбачена навіть окрема кабінка, потрібно все-таки пам'ятати про і зберігати своїх дітей, не з'являтися, як звичайно, приходили виборці зі своїми маленькими дітьми. І допомагали ці діти їм кидати бюлетень. Якщо ви не здужаєте чи маєте проблеми із пересуванням, проголосувати можна буде і вдома. Але попередньо родичі мають надати на дільницю довідку від вашого лікаря. Якщо людині є довідка, він або на самоізоляції, або він недобре себе почуває, або вік поважний, ця людина може звернутися з відповідною заявою до дільничної виборчої комісії, і дільнична виборча комісія, але це потрібно зробити не пізніше, ніж 20-ї п'ятниця перед виборами, і дільнична виборча комісія забезпечить голосування за місцем перебування, тобто вдома. Це можна зробити не особисто, а хтось з рідних може прийти і це питання вирішувати. Що ж стосується, власне, процесу голосування, на цих виборах матимемо 3 бюлетені. Обиратимемо міського голову, депутатів міської та обласної рад. І якщо бюлетень з виборів мера виглядатиме стандартно, список прізвищ у алфавітному порядку, то бюлетені з виборів депутатів міститимуть назви партій і прізвища кандидатів у депутати. Ось такий приблизний зразок. Треба не лише поставити галочку навпроти вподобаної партії, а й зазначити номер кандидата, що йде від неї. Втім, якщо ви не визначилися із кандидатом, для голосування вистачить і позначки навпроти партії, яку ви підтримуєте. Виборець кожен повинен поставити позначку першої клітинки, де вибирає партію, а потім кандидати в депутати. В клітинці є обриси цифр, як в конвертах раніше було, потрібно поставити цифру обов'язково. До речі, виборець може і не голосувати, це його право, але бюлетень буде дійсний, якщо він проголосував за партію. Ну, може він з кандидатом не визначився, але потрібно голосувати іменно за кандидата тієї партії, яку він позначив. Однозначно, тому що якщо другої партії, це взагалі цей голос дійсно не буде дійсний, але все-таки голос за партію буде признано, що він дійсний. Наразі партії ще формують списки своїх кандидатів, прогнозується участь близько 15 політичних сил. Виборці ж мають час ретельно підготуватись до дня голосування і обов'язково скористатися своїм правом волевиявлення. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Як робота в таксі може допомагати знаходити друзів, приносити прибуток та стати чудовим хобі? Таксистка Поліна поділилась з журналістами історією свого таксування та чому вона любить своє хобі. Здається, ми запізнюємося на зйомку. Мабуть, потрібно визивати таксі. Алло, добрий ранок. А можна замовити машинку на вулиці Жадова, 12? Так, так. Дякую. Ну, за 2 хвилини приїде. І ось буквально за кілька хвилин очікуване таксі вже під'їхало, і з нього показалася чарівна дівчина. Тендітна, вона впевнено трималася за кермом та їхала за визначеним маршрутом. Так і проходить день Поліни, водійки таксі. Вже 3 роки вона із задоволенням кермує своєю автівкою, а останні 1,5 року вона допомагає людям дістатися до потрібного місця. Таксисткою Поліна стала заради нових емоцій та досвіду. Я хотіла набратися більше опиту в їзді, тому що не сильно давно на той момент я здала на права, і не буду ж я просто сама кататися по городу. От захотілося попробувати себе в таксі. І, в общем-то, мені все понравилось. І до сих пор нравиться, мені все класно. Роботу таксиста Поліна називає своїм хобі. Ця справа приносить їй не тільки прибуток, а й задоволення. Не боятися, наоборот,
парни очень радуются. В общем-то, и девушки тоже, потому что говорили девушки, что лучше девушка, потому что парни иногда пристают, особенно ночью, им страшно, а с девушкой более комфортно, ну, это девушки. Ну, а парни, понятно, при виде красивой девушки в такси, они вообще шокированы. Чимало людей і досі ставляться до таксиста жінки скептично. Та це ані трохи не зупиняє Поліну, і вона продовжує займатися улюбленою справою і вже навіть має постійних клієнтів. Тим більше, хто ж не хоче їхати у справах в приємній компанії гарної дівчини? Мені дуже подобається їздити на машині. І, в принципі, і спілкування з людьми. Кожен раз нові люди, нові якісь історії відбуваються на дорогах. Просто, взагалі, ну, кожен день нова життя. Ніколи не знаєш, що тебе сьогодні чекає. Таксі не просто спосіб заробітку. Завдяки цьому хобі Поліна завела нові знайомства та знайшла ліпшу подругу. Дівчинка визивала. Я приїжджаю, там стоїть мужчина. І я така: "О, здравствуйте". Він такий: "Здравствуйте. Отвезіть мене на автобар". А потім так вийшло, що він говорить: "А можна в Комсомольськ мені відвезти?" Я говорю: "Звісно, можна". І потім так вийшло, що я стала постійно його возити туди. А потім навіть подружилася з його жіною, і ми стали взагалі лучшими подругами з нею. Непоганий заробіток, який приносить задоволення. Про що ще можна мріяти? Для Поліни це не основна робота. Але дівчина запевняє, якщо приділяти таксуванню достатньо часу, то отриманий прибуток буде гідним. Це так, як хобі, як увлечення. Ну, в таксі можна достатньо добре заробляти, якщо працювати по 8 часов в день, то я думаю, що можна отримати достойну зарплату. Таксисти вже знають дівчину. За її плечима більше 1500 поїздок, і зупинятися водійка не планує. Дар'я Якимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У спортклубі «Кремінь дзюдо» два рази на тиждень проходять тренування для дорослих. У який час займаються дзюдоїсти-аматори та яка вікова категорія спортсменів – дивіться далі. Дзюдо – це не просто боротьба, це філософія, за якою боєць повинен бути наполегливим, мужнім, скромним, поважати інших людей. Займатися цим видом єдиноборства можна з будь-яким рівнем фізичної підготовки. Тож у Кременчуці на базі спортклубу «Кремінь дзюдо» для любителів цього єдиноборства організували групу. Двічі на тиждень на татамі зустрічаються дорослі. З цього року ми відкрили взрослу групу для тих, кому за, хто хоче підтягнути своє здоров'я, взагалі фізична підготовка, також елементи боротьби є. В цій групі тренуються і спортсмени, які вже досягли в своїй спортивній кар'єрі дуже великих висот. Це майстер спорту України по дзюдо і по самбо, призер Європи по самбо. І так, точно так же і новички, які прийшли перший раз спробувати в своєму віці, у яких не вистачало часу в дитинстві або в юношестві, які все-таки вирішили спробувати себе в боротьбі. Тренування проходять у невимушеній дружній атмосфері. Вікторія прийшла у дзюдо з йоги. Дівчина завжди хотіла спробувати себе у боротьбі. Дуже люблю спорт, веду здоровий образ життя. А в дзюдо прийшла недавно, мене пригласили мої ребята знайомі спробувати. Я 5 років займаюся йогою і, в принципі, я йог. Но люблю пробувати щось нове, люблю, скажімо так, розширяти свої горизонти. И, в принципе, занималась недолго одно время карате. Решила попробовать другое единоборство, мне очень нравится. Максим зазначає, що це гарна можливість підтримувати себе у гарній фізичній формі. Чоловік займається дзюдо ще з дитинства, і думок, щоб покинути цей вид спорту, не було. По предложению Виталия Валерьевича решили мы снова здесь организовать вечерние тренировки для тех, кто днем работает или у кого недостаточно может быть опыт и хочет с нуля начать. Вот есть такая возможность приходить вечером, заниматься. Я вообще веду здоровый образ жизни, и борьба, ну, как бы, пріоритетна для мене, мені подобається. Я також вирішила потренуватися разом з усіма. Та на собі відчула, що важка титанічна праця спонукає тебе ставати досконалішим. Тож після роботи не поспішайте йти додому. Приділіть кілька годин власному здоров'ю та приходьте у тренажерний зал. Ваше тіло вам за це подякує. Дзюдоїсти-аматори чекають на всіх охочих кожен вівторок та четвер о 19:00 на базі «Кремінь дзюдо».
Головне у цій справі бажання та прагнення розвивати себе. Анастасія Шаповалова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Щодо погоди на завтра. Ввечері ясна погода може змінитися на хмарну, без опадів. Температура повітря в день становитиме плюс 26, вночі плюс 12 градусів тепла. На сьогодні це все. Дивіться нас також і в Ютубі. Приємних вам новин і до зустрічі!